Розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. Мене звати Ірина Ромалійська. Вітаю. І гость цієї студії Олег Слободян, помічник голови Держприкордонслужби України. Вітаю вас, Олег. Добрий вечір. А тема останніх днів не лише на цьому каналі, а взагалі в інформаційному просторі – це звільнення та повернення в Україну Ільмі Омерова та Ахтема Чийгоза. От щодо вас хочу поставити питання. Ільмі Омеров вже заявив, що буде намагатися повернутися до Криму. Розумію, що ви не можете відповідати за дії російських прикордонників, але спрогнозуйте, як це може бути. Ну, тобто він наш кордон пройде, а що далі? Ну, по-перше, немає кордону, якщо ми говоримо про адмінмежу із тимчасово окупованим Кримом. Є просто межа між материковою Україною і тимчасово окупованою територією Криму. Звичайно, з боку української влади, з боку Державної прикордонної служби України до такого візиту не може бути жодних питань і, звичайно, він зможе перетнути адмінмежу до окупованого Криму. Але спрогнозувати можливі дії окупантів, то тут важко. Я вбачаю два можливих сценарії розвитку цієї ситуації. Перша – це якщо вони не в'їзні на територію Криму, як на частину Росії, так як вважає Російська Федерація, то їм просто відмовлять в перетині адмінмежі до окупованого півострову і повернуть назад на материкову Україну. Але є інший варіант, який мені здається цілком можливим, це якщо вони в'їзні на територію Росії, тобто в них немає обмежень так, в загальноросійському контексті, і їх пропустять на територію окупованого Криму, але потім за антиросійську діяльність знову ж таки можуть ув'язнити, взяти під варту, і тоді процес звільнення, мені здається, буде ще складнішим. Тому це такі два можливі варіанти, які зараз лежать на поверхні. Ну, тут просто слід пригадати, що от Ільмі Омерова судили ж за його висловлювання, що Крим український. Він від цих слів ніколи не відмовлявся і говорить досі зараз голосно і гучно. Ну, тобто це їм буде підстава порушити ще одну кримінальну справу. Абсолютно вірно. Тому тут з точки зору прогнозування ситуації, то мені здається, краще спрогнозувати можливі ризики, тому що, можливо, більшу користь він принесе, будучи неув'язненим і виконуючи ту місію, яку він має і може виконати тут, на материковій Україні. Чекаємо в цій студії, до речі, Ільмі Омерова і Ахтема Чийгоза. Це повідомлення нашим глядачам. Вони будуть тут, ми їх чекаємо, і з ними буде ефір, ви зможете його почути. Олеже, щодо ситуації взагалі на кордоні чи на межі з Кримом, як там? Ситуація зберігається стабільно напруженою. Якихось великих приміщень військової техніки ми не спостерігаємо, звичайно, але постійна така локальна активність вона є. Це і польоти вертольотів, це і облаштування інженерних позицій. От буквально нещодавно ви знаєте, що Росія оголосила там тендер на інженерне укріплення адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом, тобто вони там будуть зводити загороджувальний паркан або систему, як це називається правильно. Чекають наступу чи що? Якщо відверто, то давайте проаналізуємо цю ситуацію. Тобто там Перекопський перешийок, він там довжиною десь близько 30 кілометрів, виходячи із вартості замовлених робіт і кількості, власне кажучи, самого паркану, який замовляє Російська Федерація, то вони збираються облаштовувати десь біля 50. Якраз воно лягає в логіку облаштувати безпосередньо напрям зосередження основних зусиль і залишити ще дещо на фланги. Але в яких випадках облаштовують такі подібні споруди? Їх облаштовують, якщо це лінія державного кордону, раз. Їх можуть облаштовувати, якщо це воєнний об'єкт, по периметру воєнних об'єктів, для того, щоб убезпечити проникнення тих, хто хоче вкрасти якесь військове майно. Або, допустимо, вже крайній варіант, їх облаштовують в разі, якщо це концентраційний табір, як це, допустимо, там в Північній Кореї. Перша ситуація, там немає кордону.
там є з нашої позиції адмінмежа. Ну, але і- вони ж то вважають це кордоном. але вони не облаштовують по всьому периметру, поки що принаймні. Тому вважати це і, власне кажучи, немає доцільності там будувати їх як на кордоні, тому що важкопрохідна місцевість. Це по-перше, а по-друге, там є і прикордонники, і Збройні сили, ну і не будемо приховувати основні напрямки, вони там заміновані. Тому, власне, розраховувати на перехід в пішому порядку там не доводиться. Тому лишається два варіанти. Або Російська Федерація починає обгорожувати Крим як військовий об'єкт. Знову ж таки, ця ситуація тоді направлена проти тих людей, які проживають на території окупованого Криму, або воно, власне, одне жодному не мішає, або це є потихеньку вже Крим починають перетворювати в такий концентраційний табір, щоб люди не могли звідти втікти, тому що морем, звичайно, в будь-якому випадку втікти важче, ніж через Перекопський цей перешийок. Є ще одна варіація, яку можна розглянути, це те, що вони навіть запланували нібито завершити процедуру, принаймні закупівлі, до 20 грудня. Така спешка російською мовою може бути викликана тим, що просто там хлопці хочуть відмити якусь певну суму грошей, треба пошвидше закрити рік, і тому давайте бігом до 20 грудня, щоб ми ще встигли там провести всі необхідні операції. Тому Почула ваше розміркування. От тільки що наші режисери показували нам, ну, взагалі цю межу, так, і ПВВ, які там є. І, зокрема, ось ми бачимо, так, і, зокрема, показували Аскери. І ось ми зараз це бачимо. Які зараз стосунки з Аскером у прикордонників? стосунки абсолютно рівні і робочі. Загалом нам 14 громадських формувань допомагають в охороні адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом. І Аскер займає тут одну із ключових позицій, тому що це представники кримсько-татарського народу. Вони перебувають на контрольних пунктах в'їзду-виїзду, виконують виключно консультаційні функції, тобто відповідають, якщо потрібно, на запитання тих, хто перетинає адмінмежу, в тому числі десь і допомагають здійснювати контроль за роботою і нас, і представників фіскальної служби, щоб не було зловживань. Ну, хабарів ви маєте на увазі, так? так? Абсолютно правильно. Тобто ситуація абсолютно мирна, абсолютно конструктивна і якихось проблем чи непорозумінь не виникає впродовж. Багато взагалі приходить скарг на дії прикордонників, корупційні дії, чи там якось не так себе поводяться? Взагалі наш телефон «Довіра», він з тих чи інших питань він не замовкає. Я зараз боюся помилитися в кількості дзвінків, але дзвінків дуже багато. Звичайно, не всі вони про якісь можливі зловживання, можливі порушення. Більша частина все-таки дзвінків носять консультативний характер, тобто люди цікавляться з тих чи інших питань перетину кордону, як краще зробити, що краще зробити. В відсотковому відношенні десь біля 8-10%, десь ось так, це можливі скарги на зловживання нашого персоналу. Такі дзвінки розглядаються позачергово, відразу приймаються відповідні рішення, направляються групи з метою перевірки цієї інформації. Якщо дійсно підтверджуються такі факти, далі йде жорстке реагування в рамках правового поля. Підтверджені були? Підтвердження були і неодноразово, але дуже багато було невірних дзвінків, невірної інформації, тому що люди просто або хтось комусь не сподобався. Люди дуже часто самі провокують, не потрібно ідеалізувати одну чи іншу сторону. І таким чином люди намагаються якось, не сподобався, як хтось на нього подивився, чи як хтось якесь слово сказав, і зразу виникає бажання йому помститися, дзвонять, кажуть, що десь там невірно поступили по відношенню до того чи іншого громадянина, хоча на перевірку ці факти не підтверджуються. Є і такі речі. Але об'єктивно, хочемо ми того чи не хочемо, це у нас вже ввійшло в нормальну практику говорити про ті проблеми, які є, відкрито, тому що інакше змін не буде і інакше не буде позитивного результату того, якого чекає від нас суспільство.
Олеже, от нещодавно з'явилася інформація про те, що суд Херсонський міський продовжив термін тривання під вартою двом російським ФСБшникам, які працівники прикордонної служби, які в Росії входять до ФСБ. Ще затримання їх продовжили там ще на 2 місяці до 8 грудня. Ось преса опублікувала навіть їх фото цих росіян. Що це за історія була? Хто ці люди? Це під час... Оскар Кулуп і Володимир Кузнєцов. Так, під час патрулювання адмінмежі спочатку знайшли катер порожній, який, власне кажучи, не мав би перебувати там в тому місці, де він був. Виникли підозри, що це можливо... Це ще в червні було, так? Я боюся помилитись, але здається, що навіть в березні. Угу. Відповідно, почали перевіряти прилеглу територію. Там вже і спільно робили це з представниками Збройних сил України, чиї позиції недалеко. І зрештою знайшли цих двох людей в цивільному. От, в принципі, вони були так вдягнуті, як і вдягнуті тут на фотографії. Які спочатку намагалися там навіть втікати, але потім вже сказали, коли їх доставили на відділ, документів у них, звичайно, ніяких з собою не було. Потім, коли їх вже діставили на відділ, вони зізналися, що вони є співробітниками прикордонної служби ФСБ Російської Федерації, і нібито вони виконували роль учбових порушників кордону, тобто вони мали на лодці зімітувати дії порушників, а відповідно прикордонники окупованого півострову, російські прикордонники, мали виявити їх, зловити, і відповідно показати таким чином. Заблукали. Тобто так. вчилися і заблукали. От, власне кажучи, але вони нібито збилися з курсу, поплили не в той бік і пристали не до того берега, а тут ми вже їх затримали. От така була історія. І що зараз? Тобто це вже триває слідство, що її інкримінують і чому тоді досі немає суду? Зараз ці військовослужбовці перебувають в компетенції Служби безпеки України. Вона з ними працює, встановлює деталі і обставини власне їхньої участі взагалі в процесі окупації Криму і те, які задачі вони зараз виконували. На якому етапі цей процес, мені важко сказати, тому що ми зараз до нього не дотичні, але якраз от цих двох російських прикордонників, швидше за все, росіяни намагаються підв'язати і під наших двох військовослужбовців, яких вони викрали 3 жовтня на кордоні в Сумській області. Підв'язати ви що маєте на увазі? Тобто наших захопили, аби обміняти на цих? Швидше за все, до цього потихеньку буде все зводитись по тій причині, що Російська Федерація до сих пір не дає нам внятної відповіді на те, коли вони збираються нам повернути наших військовослужбовців. Більше того, за інформацією ЗМІ, яка з'явилася буквально вчора, їх доставили до Москви, де отримують в Лефортово. Тобто це взагалі якась нова історія, чому їх доставили саме в столицю, з якою метою і які будуть подальші дії, зараз важко спрогнозувати. Мені просто там по тим справам, які я до цього займалася, зазвичай в Лефортово відправляють, якщо там вже йде мова про шпіонаж, такі ключові. Так? Вам відомо, що їм інкримінують? Знову ж таки, у нас немає ніякого підтвердження з офіційного такого переконливого від росіян, але те, що ми знаємо, це незаконний перетин державного кордону Російської Федерації. За це в Лефортово не відправляють. Абсолютно вірно. Ще їм інкримінують це, звісно, непокору під час затримання. Це, до речі, ще один із фактів, який вказує на те, що швидше за все наші хлопці потрапили до Росії не по своїй волі. А з того, що ви там якось внутрішніше якісь розслідування проводили, що можете сказати, як вони взагалі опинилися в руках російського ФСБ?
У нас є певна інформація з цього приводу. Зараз, я думаю, ще про це дуже детально говорити не слід. Але невиясненими для нас зараз залишаються ключові питання. Це те, по-перше, що їх зацікавило на цій ділянці кордону, і, по-друге, яким саме чином вони потрапили до Російської Федерації. Тому що, як ми вже говорили з цього приводу, їхній автомобіль перебував поблизу кордону, безпосередньо біля кордону, десь метрів за 10. Їхній автомобіль, на якому пересувалися оці два прикордонники Так, на наші. якому А вони автомобіль був пересувалися. на нашій стороні? Автомобіль був на нашій стороні, в безпосередньо близькості біля державного кордону. Їхні верхні речі, все те, що вони мали з собою, залишилося в автомобілі. Двері були відчинені, тобто все вказує на те, що вони їхали, щось привернуло їхню увагу, вони вийшли буквально там на якусь секунду-дві. Ну, а що далі відбувалося, то це вже зараз прогнозувати важко. Чи може їх там з автомобіля того витягли? Як варіант, цілком можливо, але, на жаль, ми не можемо зараз отримати жодних навіть натяків на те, що з ними, власне кажучи, було, тому що до них не допускають ні консула, ні їхніх рідних і близьких. І це зараз, А консулів на якій підставі не допускають? Ну, зазвичай це знову ж таки йдеться, коли росіяни запевняють, що це їх громадянин, наприклад, так, коли це стосується Криму, ну щось таке, а тут просто не допускають і все. Я не знаю, які вони пояснення в даному випадку аргументували, але точно знаю, що до одного із наших офіцерів приїжджала мама, і її також не пустили. Тобто це ще було буквально там на 4-й чи на 5-й день після самого факту затримання, самого факту, можливо, захоплення, ми можемо тільки припускати. І з того часу, власне, нічого не змінилося. А мамі хоч пояснили? Це, як... Нічого не пояснили. Для матерів це завжди дуже така важка історія їхати туди. Жодних обставин не дали ні зустрітися, толком нічого не пояснили. Тому, ну, з одного боку, це в цьому навіть є певний позитив. Це говорить про те, що хлопці наші не йдуть на співпрацю із росіянами. Швидше за все, на них чиниться психологічний тиск. Але, з другого боку, звичайно, це ускладнює їхню саму долю, тому що при таких ситуаціях, ну, і те, що їх перевезли зараз в Москву, звичайно, це швидше за все говорить про те, що ця історія затягується. Олеже, а з вами, чи, ну, розумію, що не саме з вами, а можливо, з головою Держприкордонслужби йдуться якісь перемовини про обмін? Російська сторона жодних ідей чи варіантів того, яким чином вони нам будуть віддавати наших військовослужбовців, не озвучувала. В останньому, чи в одному із останніх, тому що, можливо, я десь щось упустив із уваги, в одному із останніх факсів, які ми від них отримали, там, можливо, містився натяк на певні дії відносно цих військовослужбовців в дзеркальному форматі. Це, знову ж таки, можемо тільки припустити. Факсів офіційних, так, які прийшли в Держприкордонслужбу. Так, з Росії. Тобто цей натяк на певні дзеркальні дії, можливо, і є ще одним підтвердженням того, що вони збираються в подальшому піднімати питання про обмін своїх військовослужбовців на наших. Олеже, в мене сьогодні, протягом сьогоднішнього дня з'явилася інформація, джерело не буду говорити, називати, про те, що Росія і надалі готує оці викрадення українських прикордонників і навіть облаштовує засідки. В Луганській області подібне хочуть зробити. І засідки ці облаштовуються на стиці Ростовської і Воронежської області і неподалеку від Міллерова. Вам це відомо? І що викрадати будуть саме під час пішого патрулювання? Так, нам це відомо. І, на жаль, нам було це відомо і раніше. Але в силу якихось певних обставин сталося те, що сталося. У нас була інформація про те, що вона у нас була вже досить тривалий час, скажімо так, декілька місяців, про те, що Російська Федерація готує такі провокації на різних ділянках. І цілком можливо, що оцей процес захоплення таким чином заручників, що він ще не
зупинився, а він і буде тривати. Ми маємо підтвердження і по грибу, якого Росія виманила фактично на території Білорусі і зараз інкримінує йому там ледве не підрив школи. От, ми маємо приклади з нашими прикордонниками і на щастя, не підтвердився з українцями-туристами, які там були зникли, але не хочу, звичайно, верніше, якраз хочу помилитися в цій ситуації, але я думаю, що список ще не закінчено, тому що їм потрібні людські ресурси з українським паспортом для підвищення ставок під час переговорів. Як не допустити цього викрадення саме на кордоні? Що ви своїм людям кажете? Що хлопці, з нашими беріть людьми більше? робота зараз ведеться вже, звичайно, трошки в іншому форматі і в більш жорсткому форматі, не буду цього приховувати. Відпрацьовано і вже низку заходів, в тому числі і ротаційні. Але тут основним моментом все залежить, звичайно, від самої людини, від розуміння тих ризиків, які, власне кажучи, є, тому що у багатьох ще людей, в тому числі і військовослужбовців, і навіть деяких наших співробітників, ще існують такі деякі рожеві окуляри з приводу загальної ситуації. Не треба далеко ходити, ми вели з вами про це мову, про те, що в минулому році 4,1 мільйона українців їздило до Російської Федерації. Принаймні, якщо бути точним, то це не 4,1 мільйона українців, а 4,1 мільйона перетинів кордону було з громадянами України. Тобто деякі громадяни їздили по кілька разів, і тому, можливо, менше. Але тому кількість громадян, то вона... але все одно, це велика А цифра. в цьому році вже понад 5,5 мільйонів. Тобто кількість тих українців, які їздили до Російської Федерації, зростає. А до війни є у вас цифри? До війни ця цифра приблизно вона десь була на рівні 7-8 мільйонів. Вона знизилась більше ніж в 2 рази з початком російської агресії, і, на жаль, зараз ми бачимо тенденцію до того, що знову таки ця кількість зростає. Це потенційні заручники Російської Федерації. Ті, хто там працюють, ті, хто туди часто їздять, це потенційні заручники. Ми вже неодноразово про це говорили, про спроби вербувати наших людей, про спроби використовувати їх для провозу імітаторів вибухових пристроїв. Таких випадків, щонайменше, я пам'ятаю, 2 тільки в цьому році. Тому, перш ніж приймати такі рішення, потрібно, як то кажуть, 10 разів відмір, 1 раз відріж. Але і росіян стає більше до нас їздити. От в інтерв'ю з Петром Цегиколом, головою Держприкордонслужби, яке вийшло на виданні «Цензор», він заявив, що минулого року заїхало більше 1,5 мільйони, а в цього року на 10-й місяць вже 1 400 000. Тобто бачимо, що до кінця року це буде більше, ніж в минулому. З чим це пов'язано і навіщо сюди їдуть росіяни? Що вони розповідають прикордонникам, коли в'їжджають? Переважно все-таки це гуманітарна мета. Гуманітарна – це що мається на увазі? Родичі, етнічні українці, ті, які свого часу виїхали до Росії і отримали там російське громадянство. Насправді для 140-мільйонної країни 1 мільйон росіян, які їздять в Україну, це переважно всі етнічні українці. Тому якраз з цією історією проблем немає. Ті потенційно небезпечні для України люди, яких ми, будемо так говорити, відсікаємо на кордоні, їх менше з кожним роком. Якщо ми в 2015 році не пропустили 14,5 тисяч росіян, які становили потенційну загрозу для України, то в цьому році таких там близько 4 тисяч. Тобто це вже набагато менше. І з них там вже понад 120, здається, це якраз представники бомонду, шоу-бізнесу, артисти і таке інше, ті, хто їздив в окупований Крим і, відповідно, яким ми заборонили в'їзд на тривалий термін. Але все одно наш кордон залишається відкритим. Так чи інакше, ми розмовляли в цій студії, навіть також, мені здається, з людьми, які тікали від переслідування в Росії за релігіозні свої переконання. І вони просто розказують, що там ми перетинали кордон незаконно, ми заплатили гроші, нас перевезли, перенесли, тобто провели тропками, лісами якимись і так далі.
Можна ж розуміти, що так проникають і диверсанти, ті, хто влаштовують, наприклад, різноманітні диверсії або теракти тут. Що з цим робити? Ну, дивіться, ситуація, в першу чергу, у нас дуже великий кордон. У нас один із найбільших кордонів в Європі, це майже 6 тисяч кілометрів, там без кількох метрів, звичайно, враховуючи в тому числі і окуповану територію. Але якщо ми візьмемо, допустимо, для прикладу, європейську частину нашого кордону, це кордон з країнами Європейського Союзу, де, допустимо, з одного боку ми, з іншого боку представники європейських, скажімо так, більш підготовлених служб, більш підготовлених і забезпечених засобами для охорони кордону служб, тобто ті люди, які нам ще допомагають, то там ми також маємо, як із їхнього боку, ситуації, коли через кордон потрапляють, там, допустимо, незаконні мігранти, є факти там і змови, є факти і провозу контрабанди і таке інше. Тобто людський фактор, він, на жаль, присутній, і ми від цього нікуди не дінемось. Якщо говорити про кордон з Російською Федерацією, то це 1300 кілометрів кордону. Ну, вибачте, знову ж таки, деякі європейські країни можна кілька разів обмотати тільки цією ділянкою. Ну, але в них немає війни, а в нас є війна. Так, але кордон давайте відкритий. подивимось на цю ситуацію ще з іншого боку. Впродовж 25 років кордон з Російською Федерацією жодним чином не укріплювався. Його тоді дійсно не було. Тому що всі кошти, які навіть європейці там чи міжнародні донори давали на укріплення кордону, вони давали на укріплення західного кордону. Тому що вони вважали, що загрози всі повинні залишатися за межами Європейського Союзу. А Україну вони не розглядали все-таки як частину Європейського Союзу в такому економічно-політичному контексті. Це вже зараз змінилися акценти. Це зараз вони вже готові допомагати нам і охороняти, і укріплювати східний кордон. А тепер давайте не змоделюємо, а повернемось трошки назад. Є в нас 14-й рік, є в нас абсолютно незахищений кордон з Російською Федерацією, на якому сила селена неупереджуваних ділянок. Наприклад, той же самий Луганський загін охороняв ділянку 750 кілометрів. Немає ні системи, немає ні засобів візуального спостереження. Є тільки патрулі. Якщо в відділу ділянка 120 кілометрів, то поки там по інформації інспектора наряд чи група реагування доїде хоча б там навіть за 20 кілометрів, то до місця, допустимо, перетину кордону, то ті порушники, вони вже будуть або в один, або в інший бік за 20 кілометрів. Тобто відреагувати на якісь такі серйозні речі було неможливо. І тільки фактично з 2014 року почалася активна фаза укріплення в інженерному плані кордону. Проєкт «Стіна». Проєкт інженерно-технічного облаштування Україно-російської ділянки кордону. То, що в пресу стіна війшло з легкої руки Арсенія Петровича Яценюка, тодішнього прем'єра, як проєкт «Стіна», який наразі ми досі не бачимо. Того, що політична, на жаль, до цього процесу, до процесу інженерно-технічного облаштування кордону дуже сильно змішали це діло з політичним таким клеєм. А у нас поки що така ситуація, що там, де з'являється дуже багато політики, то, як правило, навіть перспективні ідеї. Ну, я пам'ятаю, вони це завжди ж Арсеній нівелюються. Петрович представляв партію війни, так звану, і йому потрібно було показати, що ми зараз відгородимося тією самою стіною. Потім журналісти з подивом, можливо, дізналися, що ніякої стіни не буде, як ми собі це уявляємо, величезні мури, а буде те, що ви називаєте інженерно-технічне. Для спрощення краще говорити інтелектуальний кордон. Це більше відповідає змісту. Але його також немає. Він будується. І я не можу коментувати дії тих чи інших політиків, але скажу вам свою думку. Процес національний, проект національний і проект вкрай важливий для України. Як на мене, то в умовах кризи, в умовах небезпеки потрібно навпаки об'єднуватись для того, щоб подібні проекти реалізовувались швидко і ефективно. У нас, на жаль, знову ж таки, ми бачимо ситуацію, коли навіть щирі і хороші ідеї втикаються в цей політичний, в'язнуть в цьому політичному клеї, і їхнє значення і нівелюється, а самі проекти заповільнюються. Зараз ми спостерігаємо таку картину.
Тим не менше, Державна прикордонна служба, наскільки будуть дозволяти можливості, буде організовувати цей процес, тому що ми розуміємо, що це потрібно робити. І от зараз якраз, оскільки процес реалізації цього проекту він затягується в часі. Зараз адміністрація Державної прикордонної служби прийняла рішення про оперативне інженерне прикриття кордону. Це абсолютно не якийсь новий інший проект. Це просто, якщо інтелектуальний кордон – це багатоешелонована система, яка реалізовується впродовж тривалого часу, то це задача, яку ми можемо вирішити швидко, оперативно і на конкретній ділянці. Це прикриття кордону найбільш такими простими, але ефективними засобами. У нас є навіть слайди, якщо я не помиляюся, це саме з того, так? Абсолютно Оце правильно. воно. Що це? Це система, так звана колючка типу ЄГАЗа, такий штучний мур. Оце з Так, цього так, боку, так. з мого, так? Так, він шириною близько 4 метрів і висотою 2,5, декілька слоїв для того, щоб унеможливити перетин кордону в першу чергу живою силою. Потім зелененьке, Далі. оце що? Це стежка, по якій здійснюється охорона державного кордону, ну і, власне кажучи, контроль КСП. Он далі йде КСП, потім вал висотою десь близько. Що таке КСП? Контрольна слідова смуга. Переорена ділянка землі. І рів, власне, шириною десь близько 4 метрів він буде робитися. Тобто це те, що можна зробити. А насип цей, він скільки висотою? Плануємо його робити десь висотою до 2 метрів. А ров до 4, До 4. так? А там буде вода? Води там не буде, не будемо себе обманювати, і крокодилів там не буде. Буде просто рів, але тим не менше навіть рів він сильно ускладнить перетин цієї лінії. Це те, що вже робиться. До речі, зараз до цієї роботи підключилися і місцеві органи влади на Сумщині. За допомоги губернатора вже облаштовано 15 кілометрів, і це буквально тільки за останні буквально 3-4 тижні. 15 кілометрів на Сумщині. Тобто це вже можна побачити? Це вже можна побачити, воно вже є. От я ж вам кажу, на Сумщині ця система вже почала робитися. І, тобто ми навіть не чекаємо якогось додаткового фінансування, не чекаємо додаткової допомоги, а своїми силами, ну і звичайно посередництвом тих, хто готовий нам допомагати, робимо цю роботу. Скільки треба грошей, щоб отак облаштувати весь кордон з Росією? Якщо переводити це в грошовий еквівалент, то це десь близько 1,2 мільярда гривень. Звичайно, про ці кошти ми будемо говорити і піднімати питання і перед Кабміном щодо виділення принаймні частини цих коштів, але думаємо вирішувати і своїми силами, відновлюємо інженерні підрозділи, які будуть оперативно, ефективно робити в межах того фінансування, яке нам виділяється. Ось цей слайд, це що? Це ще, до речі, один із елементів, який зараз впроваджується. Це модульне містечко, де будуть розміщуватися відділення прикордонної служби. Ідея полягає у тому, що зараз все-таки ми ще маємо ситуацію, коли один підрозділ у нас охороняє декілька десятків кілометрів державного кордону. Це, знову ж таки, ми вже з вами вели мову, не зовсім ефективна модель, тому що важко упереджувати загрози, які відбуваються на значному віддаленні від підрозділів. Європейська практика говорить про те, що підрозділ повинен бути десь не на відстані, а охороняти ділянку не більше, ніж 20 кілометрів. Власне, тепер великі підрозділи, відділи, вони залишаються, але вони будуть розділені на відділення, які будуть дислокуватися саме от в таких модульних містечках безпосередньо на лінії державного кордону. Тому, якщо ви подивитеся, там також зображена Тобто з вашого лінія боку це державного кордон, так? А ось а ці містечки один від одного скільки будуть? На відстані 20 20 кілометрів. кілометрів. Так. І на цей проєкт скільки необхідно грошей? Цей проект, знову ж таки, ніхто не говорить про те, що це будуть кошти виключно державного бюджету. Одне таке модульне містечко коштує десь близько 30 мільйонів гривень з усіма системами, з усіма підрозділами.
На даний момент за те, що збираємось зробити за бюджетні кошти, це спорудити 2 таких модульних містечки, які будуть діяти, але вони будуть ще виконувати і функцію такого собі. Одним словом, ми туди одне містечко буде на україно-російському кордоні, друге буде на західному кордоні. Ми плануємо туди привозити потенційних донорів для того, щоб пояснювати їм, для чого це потрібно, що це таке, власне Показувати і кажучи. казати, дайте грошей. Да, хай це в спрощеному варіанті звучить так, але ми будемо просити допомоги міжнародних партнерів, які зараз вже розуміють те, що кордон нам треба допомагати охороняти, тому що ділянка велика і ми самі тут впоратись нам важко. Олеже, щодо останніх ще гучних подій навколо Держприкордонслужби, це був так званий прорив Саакашвілі та його прикордонниками, прихильниками кордону, коли там Саакашвілі просто завели в Україну, хоча була заборона офіційна з боку влади. А Саакашвілі присудили 3400 гривень виплатити штрафу за незаконний перетин кордону. Він виплатив? У мене немає, чесно вам скажу, інформації. Апеляційний суд, наскільки я пам'ятаю, відбувся тільки 24 жовтня, тобто пройшло усього 3 дні після суду. Цілком можливо, що адвокати чи сам пан Саакашвілі ще не виплатили ці всі витрати, але нас в офіційному порядку повинні проінформувати виконавча служба про те, що це рішення суду виконано. Такого не було ще повідомлення? Наскільки мені відомо, ні. А скажіть, будь ласка, от для мене дивно виглядає, коли Саакашвілі був основним там винуватцем всього цього, але йому незаконний перетин кордону – це адміністративна справа, а іншим людям, зокрема Сакваралідзе, вже кримінальна справа. Чому? Тому що Сакваралідзе, Національна поліція інкримінує саме організацію незаконного перетину кордону. Є, і в принципі ви могли бачити, в тому числі відео, де він закликав до того, щоб чинити опір і представникам там Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Відповідно, і є відео його дій біля пункту пропуску Шагині, де він в тому числі закликав чи стимулював і підштовхував людей до прориву в пункт пропуска і похід на допомогу Саакашвілі. Тому, власне, йому інкримінують статтю «Організація незаконного переправлення осіб через кордон». Це 332 стаття Кримінального кодексу, яка передбачає кримінальну відповідальність. Але виглядає це, от нещодавне видворення з України 3 грузинів, ці справа кримінальна проти Сакваралідзе, виглядає це все як політичне переслідування, що от просто президент не ризикує кримінальну справу порушувати саме проти Саакашвілі, чи може там чекає ще, а от щодо його соратників саме кримінальні справи. Ви знаєте, є така гарна ілюстрація, там де на циліндр можна дивитися з різних боків. З одного боку це буде куб, а з другого боку це буде коло. Мені здається, дивитися на цю ситуацію потрібно виключно з точки зору закону. Якби слова про кримінальне переслідування підтверджувались, то справа проти Саакашвілі з'явилася би кримінально дуже швидко. І уявіть собі на секунду, що ситуація із Саакашвілі повторилася, скажімо, на кордоні з Російською Федерацією або хоча б на кордоні із Грузією. Я думаю, що його політичне життя після таких дій було би дуже коротким і дуже прогнозованим. І ніхто би не давав можливості йому проводити мітинги чи будь-які інші політичні акції. Тому... Добре, зрозуміло. От саме про ситуацію на кордоні з цим проривом там ще більш-менш зрозуміло. Але видворення оцього Абдзіанідзе, Макішвілі, Рубашвілі, тобто немає, ми не знаємо про щось конкретне, що сталося. Вони просто тут жили на законних там якось підставах, і їх просто схопили і літаком відвезли у Грузію.
Достеменно цю ситуацію не знаю, не буду знову ж таки говорити ті речі, яких не знаю. Але, ну, по-перше, ми не займаємося видворенням там чи розглядом. Ну ви ж задіяні в цій операції. Виключно як люди, які оформлюють чи фіксують факт перетину кордону. Цим займалася Національна поліція, Державна міграційна служба. Але наскільки мені відомо, мова йде не про просте проживання на території України, а про те, що в їхніх діях якраз вбачалися грубі порушення законодавства, що і стало підставою для позбавлення їх посвідки на тимчасове проживання. Тоді порушували кримінальні справи. Ну, не обов'язково, вони є громадянами іншої держави, тому, власне кажучи, для нас, для України, я маю на увазі, факт порушення, ну, якби були дії, які потребували б кримінального ув'язнення там чи подальшого розгляду в суді, то я думаю, такі дії були б. В даному випадку просто було прийнято рішення про їхнє видворення. Добре, дякую. Розумію, що це питання слід адресувати Службі безпеці та Національній поліції. Дякую вам за цей ефір. Олег Слободян, радник голови Держприкордонслужби України, був гостем цієї години. Інформаційний вечір на телеканалі АТR продовжується. Нагадую, що ми всі чекаємо, коли в цій студії з'являються вже Ільмі Умеров та Ахтем Чийгоз. А я сюди повернусь о 20:30.